Американці радили Зеленському рити окопи, але Зеленський вирішив, що краще українці нехай риють собі могили. Ізя, як звуться ті гарантії, що підписує Зеленський, але вони не мають жодних зобов'язань? Зірки не грамоти. Єдине, у чому він не збрехав у своїх стадіонних закидонах, це я ваш вирок. Ми обов'язково звільнимо Крим. І обіцяю, в слідчим году ми вернемо Крим. Я, звісно, слабо в це вірю. Ну, як президент, я обязан вселять в вас довір'я, віру в завтрашній день, бла-бла-бла і всякую чушь. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста. «Ви отраїті тахата шамеш макома мішпат шама гареша». І ще бачив я таке під сонцем. На місці правосуддя кривда, на місці справедливості беззаконня. Щодня в моїх соціальних мережах я розміщую матеріали під рубрикою «Яке кончене», де розповідаю про жахіття кривавого путінського судочинства, розповідаю про свавілля, безчинство, беззаконність, яке відбувається в тих судових органах, які насправді не тільки не захищають росіян від утисків влади, а навпаки є сьогодні інструментом путінської диктатури, про вже сотні тисяч вироків, які були винесені за те, що люди просто приносили до пам'ятника Шевченка рідки з Кобзаревого заповіту «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте», чи в тому самому Петербурзі переклеюють цінники в магазинах на знайомі нам з дитинства заклики «Міру мір». Але роблю я не лише для того, щоб продемонструвати жахіття так званого «руського міра», але й для того, щоб попередити наших співвітчизників про те, що, на жаль, сьогоднішня зелена автократія має тенденції до сповзання до диктатури. Перед тим, як Путін фізично знищив своїх головних конкурентів російських опозиціонерів Навального та Німцова, він більше 10 років намагався запроторити їх за грати, порушуючи нові абсолютно іноді безглузді кримінальні справи. На жаль, в Україні ми бачимо прояви такої самої автократії, або, як прийнято сьогодні в науковому середовищі, називати це спін диктатури. По кількості кримінальних справ, порушених проти головного опозиціонера Петра Порошенка, Вова Криворожський давно вже випередив Володю Пітерського. Кримінальні справи порушуються також проти тих, хто доклав максимальних зусиль для того, щоб зміцнити обороноздатність нашої держави, для того, щоб дати відсіч спробам капітуляції. В іншій своїй рубриці «Блогер Клуб Сенс» я щоденно збираю актуальні відгуки на найрезонансніші події внутрішнього та зовнішньополітичного життя в нашій державі. Зокрема, і на ті претензії, які в свого часу пред'являв Зеленський п'ятому президенту Порошенку. Як ви спите по ночам? Чому ніхто не сидить за Іловайським та Пальцева? Чому спустя 5 років ми так і не знаємо імена убійць на Майдані? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб доїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з Роттердам Плюс? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів? Зачем же? А це ж ведь очень і очень. Да, да, но нет. Київміськбудда пише, хочеться почути від Зеленського відповіді на його ж питання. Чому ніхто досі не сидить за Маріуполь та Бучу? Чому через 2 роки ми так і не знаємо, хто розмінував Чонгар? Чи не хотіли б ви взяти участь у експерименті і спробувати прожити на 442 гривні на місяць як переселенець? Скільки грошей конкретно вам потрібно вкрасти з допомоги наших союзників, щоб наїстися? Чому не покарані Татаров, Єрмак, Шурма, прибічники Януковича? Чому вони досі працюють у вашому офісі? Чому всі ваші люди мають обидві руки? Кирило Тимошенко, Микола Тищенко тощо. Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Ні, бо Єрмак, Татаров, Шурма та інші лишаються на своїх посадах. А таке слово, як честь, ви й не знали, мабуть. А яка ваша частка із незаконного копання бурштину? Немає? Серйозно? Тоді вас намахує Єрмак? Куди поділися наші карпатські ліси?
І останнє, чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Чи визнаєте ви власний триндьож та маніпуляції? Олексій Балов, ще раз кажу тобі, якби ти не звіздів з самого початку своєї політичної кар'єри про кінці усіх епох та комуналку в два рази дешевше, якби ти чесно надзюрив у баночку, якби ти сказав правду, що ти робив в Омані, якби біля тебе і зараз не ошивалася затаврована худоба Януковича, якби до тебе на офіс не бігали зернотрейдери, якби твої придворні ригівські беби та НАБУ не ловили Пашинського за те, що він передавав бензин Роснефті на ЗСУ, якби твій Шмигаль зараз не запитував, навіщо для ЗСУ закупляють планшети, бо він вважає, що військові на них грають в тетріс, і це вже я мовчу про пролюбили. Якби не все це, то, можливо, я б тобі і повірив, а так не вірю. Американці радили Зеленському рити окопи, але Зеленський вирішив, що краще українці нехай риють собі могили. Твітерянка Нелі ставить риторичне запитання. А що було б, якщо в 19-му році ми вибрали Порошенка? Перше, ніхто б не відводив війська назад і не забороняв стріляти. Так, повзучий наступ тривав би й далі, але ніхто не прибирав би безпілотники та снайперські групи з переднього краю, тому загиблих було б набагато менше. Лінія розмежування була б насичена високоточною сучасною зброєю. Друге, Порошенко ніколи б не відмовився від 135 мільярдів доларів майнових претензій за Крим. Ви тільки вдумайтесь цю суму. За такі гроші армійці були б екіпіровані як кіборги. Додайте до цього ще запхані у дороги 14 мільярдів доларів та біля мільярду списані Коломойському. Не було б мільярду гривень на незрозуміле суспільне телебачення, не було б щорічного 40-мільярдного розкрадання з бюджету по даним американської розвідки. Третє, не була б зупинена жодна ракетна програма, тому на початок війни ЗСУ мали б високоточні ракетні комплекси «Вільха» та «Грім» з тисячами ракет до них, тому ми давно б знищили Кримський міст. Не було б поховано виробництво протикорабельного комплексу «Нептун», і на захисті країни вже б чергували 4 дивізіона. Тому Москва та половина ескадри були потоплені ще в перші дні війни нищівними ударами «Нептунів». Це був би шквал ракет на весь Чорноморський флот і майже повне його знищення. Відповідно, тоді б героїчні прикордонники не потрапили в ополон. П'яте. Виробництво «Стугни» було б доведено до декількох десятків тисяч, а може були б ще більш новітні протитанкові комплекси. Тому люба ворожа техніка не почувала б себе спокійно за 5 кілометрів до лінії зіткнення, і їхні спроби пройти вперед закінчувалися б повним провалом. Склади б та штаби окупантів вже у лютому та березні активно б хлопали від високоточних ударів «Вільхи» та «Буревія». Сьоме, армія б не скорочувалася та не продавала б величезну кількість озброєння, а навпаки розвивалася би та утримувала наше сучасне озброєння та забезпечення. Штат бригад був би повністю укомплектований, резервісти проходили б бойове злагодження. Восьме. Територіальна оборона створювалася би не перед самою війною, а ще з 20-го року, коли були отримані перші попередження про напад. Проходили б вишколи та активно готувалися до війни. Дев'яте. СБУ та ГУР Міністерства оборони керували б не пройди світи та друзі на кшталт Баканова, а в структурі СБУ не сиділа б купа зрадників із ФСБ, а були патріотичні професіонали, тому на весь світ гриміла б слава про спецоперацію з затримання вагнерівців, а не відбувся б її зрив. Десяте. Знаючи про можливий напад, президент терміново послав би офіцерів на навчання за кордон та створив би нові бригади спецназу. Одинадцяте. Кабінет міністрів складався б не з дилетантів та приближених до імператора, а з професійних фахівців. Дванадцяте. Ніхто б з доброї волі не розмінував Чонгар. Навпаки, його оборона надзвичайно посилилась сертифікованими спорудами, ракетним озброєнням та артилерією. При спробі зайти з боку Криму ворог на короткий час зазнав би таких багатотисячних втрат, що відмовився від будь-якого подальшого наступу. Херсонська, Миколаївська та Запорізька області не були б окуповані. Ніхто б не захопив Енергодар. Неможлива була б трагедія Маріуполя та здача в полон 3200 кращих бійців. І не було б такої кількості загиблих, бо президент не проігнорував би попередження бійців Азову, а навпаки озброїв би їх до зубів та закрив би їхні тили, а «Нептуни» повністю перекрили б Азовське море. 13. Наша славна Богдана влучними пострілами перемагала б ворожу артилерію у дуелях.
14-те президент, знавши про напад, не розповідав би байки про травневі шашлики та не піддав би сумніву інформацію американської розвідки, а довіряв би та співпрацював з нашими союзниками. Тому ще до початку війни ми б отримали б набагато більшу допомогу від американців та англійців. Президент своєчасно подав би заявку про вступ до НАТО, або б ми стали союзниками США поза НАТО в той час, як ЗЕ запевняв усіх, що вони підписали ще кращий договір. 15-те. Коли президенту поклали на стіл карту нападу, він скликав би РНБО та об'явив військовий стан і перевів би країну на військові рейки. Армія та суспільство за тиждень змогли б швидко підготуватись до нападу. 16-те. Наші кордони були б укріплені та надійно прикриті Вільхою та Богданами. 17-те. Під час атаки з боку Білорусі ворог зазнав би досить суттєвих втрат і просунувся б глиб не далі, ніж 50 кілометрів. Втрати ворога за перший місяць на цьому напрямку сягали б за 25 тисяч, тому вороги були б змушені відступити. Не було б ані трагедії Бучі, ані знищених Бородянки та Ірпіня, тому що клістрони і далі нелегально закуповувались би в Росії, і наша ППО була б на висоті. А може в цей час на озброєння поступила б вже і ППО «Кільчень», яка збивала більшість ракет. 18-те. Коли Порошенко побачив на карті напрямок удару на Гостомель, то там би опинились не хлопчаки-строковики, а елітні підрозділи. І наша мрія та Руслани були б своєчасно вивезені за кордон та зараз би виконували рейси з постачання зброї. 19-те. Скоріш за все, ми вже мали свої сучасні всепогодні безпілотники «Сокіл-300», які б влучно нищили ворожі тили. 20-те. Очевидно, був би своєчасно підписаний договір сторон Тримор'я – Україна, Польща, Англія, країни Балтії, якого так хотів Борис Джонсон. 21-те. Порошенко як волонтер зараз завіз зброї більше, ніж нам надала Болгарія, тому для волонтерів були б відкриті всі шляхи, а не ставились би всілякі перепони, як це робиться зараз. Будучи президентом, він зробив би все можливе, щоб до нас йшли потоки зброї. 22. Верховна Рада голосувала б не за підвищення своїх зарплат, а за вкрай необхідні закони під час війни. Депутати не їздили б за кордон для піару. Ніякої оновленої ОПЗЖОПи в парламенті не було б, а їхнє майно було б конфісковане. 23. Слово «не на часі» не існувало б для московського патріархату, тому він був би заборонений в Україні, і його, точніше, наше майно, яке перебуває в довгостроковій оренді, було б повернуто у власність держави та передано українській церкві. 24. Все майно російських олігархів та їхні гроші були б конфісковані. 25. Ніяких люстрованих кротів типу Портнових, Богдан, Татарових, Єрмаків та інших не було б при владі і близько. 26-те. Ніяке б ДБР не посміло знищити надважливі державні документи. 27-те. Наше скіфське золото, за яке так воювала Росія та отримала ляпаса, ніколи б не потрапило в руки ворога. 28-те. Не було б десятків тисяч депортованих в Російську Федерацію, не було б фільтраційних таборів, десятки тисяч розстріляних, зґвалтованих, закатованих. Можна писати ще багато що, але вишенька на торті для лютих зелеботів. Порошенко б ніколи не втік, але б ніхто не назвав його б не втіком і не зробив би з нього за це героя. Можливо, при такому розкладі в Путлера взагалі пропала б усяка охота напасти на Україну. А якби він і напав би, то за цей час отримав би такі колосальні втрати, що війна б вже закінчилась нашою перемогою. Висновок. Багатьом дуже важко визнати, що через вибір по приколу або із ненависті до обреханого коломойського ОПЗЖистськими каналами Порошенка ми втратили найкращих патріотичних українців просто через цих невігласів. Яка різниця? Якби там не було, ми обов'язково переможемо, Україна переможе. Але ж коли наш мудрий народ нарешті почне думати і вибирати мудрих правителів, а не піар-популістів? Сподіваюсь, колись це станеться. Всі, мабуть, забули, але наприкінці каденції Порошенка мова зайшла про введення миротворців ООН. Причому навіть начебто і Путлер погоджувався. Спір був лише за те, чи на лінії розмежування, чи на кордоні України вони будуть розміщені. Чи могло б тоді статися вторгнення? Думаю, ні. Але при обранні Зе Коломойських цей варіант відразу ж відкинули. От так могло би бути. А тепер кожен, хто голосував за Зе, по кожному наведеному мною пункту наведіть свій контраргумент. І коли ви це зробите аргументовано по фактам, я вибачусь за те, що ненавиджу цю істоту.
Бо він як президент несе повну відповідальність перед моїм народом за цю війну. Мільйонами людей, які залишились без житла, рідних та переносять жахіття окупації. І я думаю, що суд над ним і його оточенням станеться обов'язково. Так має бути, бо ця країна заплатила і платить за свою свободу та європейський вибір дуже високу ціну. Тому країною не мають права керувати московські крати. Зрадники повинні сидіти у в'язниці. Дайте мені відповідь, коли це відбудеться. Тільки не треба писати, їх Бог накаже, вони своє отримають от після перемоги. Це все слова. Григорій Ахметов. Закривайте далі Турчинова, конструкторський состав, Луча, Южмаша. Будемо лопатами воювати. А в мае обіцяні шашлики тільки не із свинини і баранини, а українців, до яких зможе добратися гусня і зелень. Чому дурні і бідні? Бо Зеленський президент, пише твіттерянин Роменбург. А чому Зеленський президент? Тому що дурні і бідні. Якось так. Ну просто більше дурні, ніж великі. Ізя, як зводяться ті гарантії, що підписує Зеленський, але вони не мають жодних зобов'язань? Зелькіні грамоти. Твіттерянин вордолюб джазу. Єдине, у чому він не збрехав у своїх стадіонних закидонах, це «я ваш вирок». Американці радили Зеленському рити окопи, але Зеленський вирішив, що краще українці нехай риють собі могили. Ми обов'язково звільнимо Крим, ми повернемо цю частину нашої держави не тільки до загальноукраїнського простору, але й до загальноєвропейського. Не ведіться, пише твіттерянин Олекса, це вороже ІПСО. Це новий діпфейк у рамках Майдану 3, на який Росія витратила 1,5 мільярда доларів. Валерій Прозопас пише, прекрасний матеріал випустив Гордон про ГБшний слід діяльності двох позитивних якадзун з ватного каналу Ісландія. Тільки про Петрова і Іванова ми це знали вже давно, там Рязань на мордах в них написана. Цікаво, як так вийшло, що сам Гордон дудів з ним в одну дудку в часи Порошенка хотів здати Маріуполь і йому вигідна війна? Доктор Милохи? Так. Скажите, но мы лохи или мы не лохи? Я должен выяснить это для себя. Ты лох. А вы? И я лох. Якось дивно виглядає підготовка з влади до можливого весняно-літнього наступу росіян. На фоні того, що навіть Зеленський заявив, що Росія готує наступ, влада знов взялася за будівництво нових мостів на стратегічних напрямках і асфальтування доріг по напрямках можливого наступу. Якесь дежавю. Адже так само все робилося з 19 по 22 рік. Розміновувалися мінні поля, будувалися дороги, клався асфальт саме по тим напрямках, по яким потім російські колони заїхали в Україну, пише Вікторія Чепурна. Валерій Прозапас. Я аж завіз, коли прочитав у Арестовича, нам прежде всього нужно перестать врать самим себе. Це ж до якого душевного стану треба було довести людину, щоб відомий розвідник, гранатометник, льотчик, друг Єрмака, позитивний Подоляка, перший після Зеленського і прочее, таке от заявляв. А потім згадав свою стару мудру бабусю, яка казала, зарікалася свиня лайна не їсти. І одразу стало спокійно за Алексея. Проголосувати за чоловіка з комплексом качеств, як у Зеленського, могли тільки упорити до... Печера дракона. Просто нагадую, в період роботи Арестовича в офісі президента ним були дуже навіть задоволені. До часів, коли Арестович заявить, що він русський і що всі сусіди Росії будуть або її друзями, або її частинами, лишалося декілька місяців. Я завжди говорю, я русський. Я добровольно вибрав приналежати до цієї цивілізації. Олексій Петров. Мені, як офіцеру ЗСУ, зараз в мільйони разів важливіший факт постійного виробництва української зброї та боєприпасів. Постійного – це значить безперервного. Виробництво, чиї темпи та потужності тільки зростають. І як тільки почались танці з бубном навколо Пашинського, тобто голови Національної асоціації таких виробників, на думку одразу прийшла фраза із сивої давнини – «Qui prodest?» – «Кому вигідно?» Відповідь на питання знайдіть самі. Так, панове, кому вигідно подальше заколисування суспільства байками про 2-3 тижні чи 2-3 місяці? Тож не забуваємо, що дізнайтеся правду, і правда зробить вас вільним. Тож тримаємо інформаційний стрій,
усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.